Сьогодні маємо за честь і нагоду вам представити, на мою думку, геніального письменника, який виблиснув, знову з'явився на літературному просторі України, Ярослав Мельник. Давайте його привітаємо в нашій пісні, але дуже приємній атмосфері. Ім'я Ярослава Мельника було відоме досить давно, ще в 80-х роках. Він з покоління Марії Матіос, тобто, і фактично він себе в більшості позиціонував як літературний критик і має книгу критичну про письменників тогочасних молодих і в більшості про молодих тогочасних письменників. І, власне, себе наприкінці 80-х зарекомендував як флагман літературної дискусії, яка склалася між так званими романтиками і метафористами, яку і очолив Ярослав Мельник. І потім, на початку 90-х, фактично на літературному обрії, я б не сказав, що він зник, він завжди був, але фізично він не був присутній в Україні. Він його місцезнаходження позиціонувалось між Литвою та Францією, де він добився досить вагомих результатів. Насправді це феноменальне явище, коли українському письменнику найкраще видавництво Франції запропонувало видати переклад його роману. Це, власне, дається, я не думаю, що Франції, в принципі, так було перекладено українських письменників. Розкажіть, власне, за цей вояж, який у вас відбувся між Україною і за кордоном, і, можливо, розкажіть, а ми потім підійдемо якраз до вашого повернення, можливо, так, і потім вже до нової вашої книги. Так, дякую. Ви маєте на увазі, значить, це якийсь біографічний момент, ну, так, вояж? Так. Як я опинився там, так? Так, так. Це насправді досить цікаво, ну, і це я в Вікіпедії так не вичитав. Так, пунктирно тільки скажу. Я взагалі, мені приємно тут бути на Тернопільщині, хоча я родом з Тернопільщини, я можу сказати, в певному сенсі тернопільчанин, тому що моя мама з Тернопільщини, з Кременецького району, село Шпиколоси, може хтось чув, і там і дід жив з бабою, а моє дитинство пройшло недалеко від Кременця, хоча це вже Думинський район Рівненської області, 15 кілометрів селища, яка ближче до Кременця, ніж до Дубна 25. Так що це Кременця, я часто бував, там і родичі. І після закінчення школи середньої, золотої медалі закінчив, я поступив у Львівський університет, філфак, українську філологію. І, значить, ну, закінчив, і, не знаю, там були певні перипетії, зв'язані з політикою, мої батьки були в'язні УЛАГу. Як тут майже в кожній сім'ї були, значить, жертви, які відповідали українську ідею, попали в УЛАГ. Навіть був такий момент, що французька власне, вийшли роман французької мови, французькі газети писали про цей роман, чимало і центральний, причому. І Ля Круа газета написала, що Мельник – син Сталіна. Сталіна, в якому сенсі, я поясню вам. Ну, я зрозумію, французи не люблять такі парадокси. Значить, батьки попали в ГУЛАГ, там вони познайомились. Не було б Сталіна, не було б ГУЛАГу, і мене б не було б. Ну, така, тобто ми десь всі зав'язані з історією, наші корені. Хочемо то, чи не хочемо, це, до речі, одна з ідей цього роману, що, значить, ми не знаємо своїх витоків, і суспільство, історія нас формує. І ми, наша свобода, можливо, в тому полягає, щоб вирватися за ті образи, за ті думки і за ті, можливо, навіть якийсь біографічний момент, який нам нав'язується долею. Ось далі в мене була аспірантура літературного інституту імені Горького в Москві, де, ви знаєте, був зараз кажуть, що є інститут кількох письменників, єдиний в СССР. Мене залишили на кафедрі, власне, близької літератури у Львівському університеті саме через той момент, що батьки були в'язні УЛАГу. І там певний був також шок, тому що мене мали залишити,
попросили писати направлення в таке місце Дніпропетровську область, куди ніхто не хотів їхати. Ось, а врешті виявилося, що не залишили, мені пояснили викладач, каже, щоб ви знали, каже, що не думали, що вас не залишили, тому що я хотів червоним дипломом. Що ви там не гідні, каже, просто каже, батьки сиділи ваші, каже, ну так, знаєте, що має бути дозвіл певного відділу КГБ. На такому факультеті є українська філологія, знаєте, що вони під ковбаком були. Так що, може, певною мірою це також замовило моє, як кажуть, тікання в лапках в Москву. І потім вже з Москви, я вже ще, правда, це ще був Радянський Союз, я опинився за кордоном, Литва. І моє проживання в Литві, правильно ви сказали, але і Франція. Тривалий час, часу живу, бо я франкомовний, і моя вся сім'я франкомовна також. І таким чином так вийшло, що значить, я, хоча я пишу українською мовою, ну там, самі розумієте, українською мовою неможливо друкувати, там хто не буде друкувати українською мовою. Я володію мовами, і литовською, скажімо, де оточення литовськомовне, я володію на такому рівні, що я можу, скажімо, писати або переписати це, перекласти з української, власне, що і було зроблено із цим романом. До речі, я можу вам показати цей роман, якщо я його взяв, не забувся, вийшов раніше литовською мовою, а може не взяв, якщо не взяв, то вичається. Хоча мені здається, я його клав. Якщо він є, то в мене там в чемодані там є. Пізніше. Хочу запитати. Чи до вас не було ніяких закидів стосовно від української інтелігенції чи просто від українців стосовно діаспорних запитань? Ну, тобто, чи є, наприклад, ми знаємо цю дискусію там і про Василя Махна, коли йому закидає, що тобі в Америці добре живеться, от ти собі і пишеш. Тобто, чи вас ні, вперше це Махно, і ці скільки тепер трошки почав слідкувати за цим моментом. Вони ж не мають групу до Нью-Йорку, і це вже типу група представлена якимись певні групи письменників в Україні, і це вже йде таке нездорове суперництво. Ні, не могло бути ніяких закидів, тому що ніхто не знав про моє існування. Я на 30 років взагалі зник не тільки фізично, а й як ім'я. Тобто я був відомий 80-ті роки, і критик, і потім мене часто питають, я був у Києві два дні, потім у Львові, це ж вчора була презентація, сьогодні у вас, завтра в Києві буде книгарня є. І там давав багато інтерв'ю, там, на радіо, в інтернеті, до речі, можна знайти. І постійно ті питання задають, кажуть, так, а чого ж ви раніше, каже, не повернулися в Україну, і як це пояснити, що ви якось не хотіли, чи як. Просто я пояснюю, це очевидно правда, що це певний був, як кажуть, комплекс, тому що, уявіть собі, ти був відомий 80-ті роки. І потім, значить, 90-ті, 2000-ті сформувалася певна ієрархія імен. Там. Жадан, Надрухович, там, ну, ви знаєте, ті, хто на слуху, Забушко, та сама Матіос, яка написала мені передмову. І розумієте, психологічно, ну як я, що пошлю рукопис, хто там, я думаю, що мене ніхто не пам'ятає, от, тим більше як прозаїка не знають. І типу був таке відношення, я взагалі був такий завжди як критик, сам по собі відношення, а воно тобі потрібно. От, там з'являтися. Я не знав, що там, щоб брати ця книжка українська, вона так, ну, їй повезло, що вона попала в цей фінал книги року і якось зробила якесь початкове ім'я, скажімо так. От, так що. Ніби я не наважився, але з віком, значить, вже я почав думати, що в кожному житті має бути своя логіка. І тебе читають в новіших країнах, люди цінують. Стосовно цього, ще хотів би запитати, ну відомо, що ви в Литві, напевно, що ще більш відомий, чим в Україні, ну, так склалося історично. І в школах вивчаєте вже навіть, і вже складають діти вступні екзамени за вашою творчістю. І книги ваші попадали кілька разів в п'ятірки кращих, в трійки кращих року. Скажіть, власне, як ви знаходили контакт з литовським читачем? І чим відрізняється, наприклад, литовський читач від французького, забігаючи наперед, із українським? Ну так, це цікаве питання, попробую коротко, бо це можна цілу лекцію прочитати. Бо справді це три різних середовища: українське, литовське і французьке.
В Литві, я вам скажу, що я як і тут, я не був членом тусовок, такийсь, хоча якісь контакти епізодичні я мав з якимись мого покоління людьми, але не був, я взагалі не жив в великих містах, ну жив у Львові, правда, але у Львові в той час вже там повиїжджали, Рябчук виїхав зі Львова і інші, там з Венечуком якось не мав контакту, і також швидко виїхав. Коротше, я не мав особисто контактів. Так само і в Литві. Я писав і давав свої тексти вже литовською мовою. Ні, щодо я років 10 далі, писав в стіл, можна сказати. От. І потім, коли я вже наважився зробити литовські варіанти, і вони почали друкувати, почали говорити, що такої прози в нас нема. Бо в них, литовці, в них теж, в них така проза, незважаючи на те, що вони, можливо, більш такі герметичні, але також в них така якась сентиментальність. І такий потяг до автобіографізму, ось, а тут така інтелектуально сконцентрована, мінімалістська така, з мінімалістськими мовами і проза, як мене почали називати космополітична. От не було такого феномену. Мені написали на першу книжку передмову, там дуже відомий критик, там, можна сказати, академік, авторитетний. Я її абсолютно не знав. Просто от, вона почитала і сподобалася, дали на вкладнику її ту рецензію. І це мені якось зразу зробило ім'я, ну, початкове, скажімо так. І після того, значить, я просто раз в рік, два видавав книжку із тих моїх архівних якихось речей. І кожна книжка попадала, як ви сказали, от, або там, не обов'язково всі там п'ятірку, трійку, бувало там десятку. У них є така, такий конкурс, у нас такого немає. 12 найбільш творчих книжок року. Але це визначають тільки академіки. От Академія наук і Інститут літератури Литви. От вони збираються, вони професіонали, і вони визначають найбільше 12 творчих книжок книг. Ну і там є там дві книги попало. От, тобто, ви вважаєте, що, наприклад, якщо порівнюючи такий літературний орган, порівнюючи Україну з Литвою, був би доречний в Україні, напевно, що? Звичайно, тому що уявляєте, якби це, я сказати, вагомі професіонали визначали вже. Бо там є книга року, вона, яку я брав участь, і в мене книга року я не отримав, отримав два рази в п'ятірці був. Як минулого року в Україні, я Венечук отримав, я був у п'ятірці кращий. Там же визначають, експерти відбирають оцю, як і тут, як ніби п'ятірку, а далі там вже голосують читачі. Розумієте? Читачі, звичайно, голосують за те, що легше читається і так далі. Але це дуже акція, дуже така важлива для письменника, тому що бути в п'ятірці – це безплатна велика реклама. У нас такого нема, тому що це конкурс організовує держава. І вони крутять рекламу, 5 книг, 3 місяці перед вечірніми новинами, саме основними. Так вже 3 місяці мелькає твоє ім'я. От я був невідомий. З обладою планкою книги. Ну, це прекрасно. Тому що це підтримку визначають також ще професіонали. Я потім пропоную читачам голосувати за книгу року. І потім розвішують афіші з підтримкою книг на автобусних зупинках. Тобто, як бачите, таким чином можна пояснити частково, як було створено якесь ім'я. А далі я також, я не знаю, як це відбувається, але просто, я вже говорив в інтерв'ю про це, в Тернопільській, хто слухав радіостанції «Украдіо», от якраз давав, мене запитали про це, що мені подзвонила литовка знайома і каже, що це, невже це правда, каже, моя дочка здавала сьогодні твір, випускний екзамен. По твоєму тексту, за твоїм текстом, що не може бути. Я зайшов на Міністерство освіти Литви, дивлюся точно. Значить, експертна комісія відібрала мій текст, як це був текст на твір на розуміння тексту, якось так називається. Ну це тест на розуміння тексту. Що Мельник хотів сказати в такому абзаці, що я мав на увазі в такому, ну і так далі. Ну от і таким чином. Якщо десь говорити про якесь місце в Литві, так очевидно, десь я там якісь обойми є тих провідних, я би сказав, не знаю, там п'ятірка чи десятка, це вже важко сказати. Ваші слів зрозуміло, що насправді літературний простір Литви і України досить різняться між собою. А скажіть, ви зараз, в принципі, вже 2 роки як в Україні, і ваше ім'я замовіло вже перед українським читачем.
У нас в Україні існує, це ні для кого не секрет, і ви це згадали, в принципі, є, існує певна літературна тусовка. І всі, в принципі, знають, і в нас навіть, якщо є видання, то вони здійснюються під знайомствами, ну і так далі. Тобто це всі відомі факти. Чи ви зараз взагалі плануєте, повернувшись в Україну, якось в неї входити, тобто і змішуватися з нею? Чи ви далі будете камерно, аскетично до неї відноситися? І, власне, вашу думку, скажіть суто про той стан сучасної літератури, який ви побачили в Україні, повернувшись за практично 3 десятки років до України? Ну, це також таке важливе питання, тому що входити, що таке входити, входити в Україну, в процес літератури на Україні. Є тут різні аспекти. Ну, перш за все, я пропоную свої твори, люди читають, я вже входжу з твоїм текстом. Я би хотів, щоб це було єдине, що вимагається від письменника. Що, але я ж не артист, я написав. Але значить, я про це довго думав, і я тепер згідний з тим, що якщо немає цього, ну, це таке погане слово піар, скажімо так, реклами, просто тебе, твої тексти не будуть читати люди, тебе не знають, хто ти і такий, і, тобто про тебе має бути інформація. І як ця інформація розповсюджується, якими шляхами? І як це і різні письменники роблять, це інше питання. Я знаю, що от, мені розказує, в Україні є письменники, які себе піарять. Тобто вони одні їздять з концертами, там, інші виступають з політичними заявами, там, наприклад, відділити схід України від цього, від України. Вже 3 роки говорять всі про це. Треба, може, мені заявити що-небудь таке шокуюче. І тоді вже, або, наприклад, як Винничук сказав, там, підарас якийсь про кого там, про ви знаєте, про кого вірш написав. І що цікаво, що потім я прочитав в газетах, люди не знали того Винничука. Я, ну, мені здавалося, що Винничук це бренд, всі знають. Ніхто його не знав. Тепер були опити, що Ліну Костенко тільки знає 40%. А інші взагалі не знають, там 10-5%, ну, звичайних людей, пересічних. І от пишу, що Винничук це той, хто сказав підарас. От розумієте, і вже люди, розумієте, купують, напевно, Винничука, бо це той, хто сказав, тобто вже написали. Газети, які ніколи про літературу не писали. Тобто є такий вид піару, я не знаю. Я не є належний письменник, який таким речами буде займатися. Інше питання, наприклад, коли пропонують інтерв'ю або цей тур по Україні. От, це мій вибір. Чи я можу відмовитися, сказати, на що мені це потрібно? Я пишу текст і все. А чи можливо я повинен згодитися? Я згоджуюсь свідомо, хоча це можливо десь не відповідає моєму характеру, такому більш інтровертному. Тому що я знаю, що, ну, цей шлях все-таки, от я поїду по Україні, якісь інтерв'ю з'являються, люди дізнаються, що є такий письменник, і беруть в руки мою книжку. А далі вже від них залежить, як вони, хто кому сподобається, кому не сподобається, це інша справа. Просто тебе не будуть знати, не будуть читати, і ти залишишся, як казав Кант, річ в собі. Так тоді взагалі нема сенсу, то ти пиши для себе, не давай. Або, розумієте, це все одно, що, ну, знаю, може, там піднімемо, що деякі українські письменники ведуться на Заході, і там дуже нас часто говорять, о, там мало не світова слава. Здаються в якийсь там маленький видавництво регіональних, які орієнтуються на діаспору, там, на якихось філологів, славістів. І практично ця книжка виходить, і сенс, який як, люди не читають там в такому якомусь масовому масштабі. Читають там тиражі, там 500 екземплярів чи 1000, для Заходу це ніщо. І тоді, якщо тебе не читають, все-таки кожен зацікавлений, що читала певна кількість людей, а не 5 людей, то ніби втрачається сенс творчості, тому що, якщо ти хочеш донести істину, я вважаю, що я своїй творчості все-таки маю що сказати. Не те, що там я пишу книжку, тоді, коли мені треба написати книжку, щоб підтримати імідж і щоб кожен рік виходила книжка. Просто мені є що сказати. То значить, я хочу, щоб в мене був читач, який взяв і почитав, і зрозумів те, що я хочу сказати. Так що, таким чином, я думаю, що моє повернення це в Україну все-таки буде зв'язано із такими певними такими інтерв'ю, і якщо мені будуть запропонувати якісь зустрічі, я буду намагатися приїжджати на ці зустрічі. І таким чином, надіюся, що моя творчість стане більш доступною
і відомою українцями. Одна з критиків сказала, що ваші тексти за змістом, можливо, не такі насичені, але вони мають, кожне слово має багато доріг, і вони фактично дають досить багато так званої їжі, аби думати навіть після прочитання ваших тексту, вони живуть з читачем ще певний час і супроводжують його. Скажіть, будь ласка, суто притаманна вашим текстам філософічність. От ви обрали цей шлях метафізичної більшості, можна так сказати. Ви не будете мати бажання в майбутньому написати якийсь звичайний соціальний роман і відійти від манери письма? І суто ще розкажіть про коротку форму, більш есеїстичну, якби. Маєте на увазі коротку форму прози, чи як? Так, так. Оце ми попередньо? Так, попередньо. Добре. Це, я би сказав, питання таке трошки, не знаю, скільки воно правильно поставлено, тому що, так, я розумію, що маєте на увазі соціальний якийсь роман, і маєте на увазі, що написати, не знаю, якийсь зріз нашого суспільства. За манерою, напевно, щоб письма більшість. Так, я, наприклад, я знаю, про Жадан Мізін пише там про якийсь певний соціальний зріз суспільства конкретного. Цей мій роман є дуже соціальний, але в іншому сенсі, от у Литві про це багато писали. Соціальний в тому сенсі, що соціум – це соціальний соціум, це суспільство. Тут, власне, не знаю, чи ми ще, може, перейдемо конкретно до роману, але в двох словах сказано, що тут в цьому романі показане наше суспільство, але просто в метафоричній формі. Значить, світ незрячий, в якому народжується зрячий юнак, і його вважають, приймають за божевільного, тому що почне розказувати те, що він бачить. І виявляєте, люди, які ніколи не мали поняття про далекий простір, що існує далечі, бо наші незрячі, які в нас зараз є все-таки, вони мають поняття, це ми їм передали, тому що зрячі, вони знають, що вони інваліди, можливо, і вони практично, в них є ці самі поняття і відчуття цих речей. Хоча, може, світла не бачили, але знаю, що хоча ідея світла. Мої герої, вони не мають цих понять. І, значить, і вони контролюються в цьому величезному, як би сказати, мегаполісі держави, їх на мільйони, вони як мурашник, як наше суспільство, в принципі, можна уявити як мурашник, контролюються електронними давачами, датчиками, як сказав, мене виправили, кажуть, давачі треба говорити. Якесь нове слово для мене, але українське, хай будуть давачі. Імпульси, розумієте, і вони з тими імпульсами рухаються на різних поверхах, а ці поверхи йдуть аж за хмари, цей монстр, мегаполіс закриває горизонт, і вони там живуть і не знають, де вони живуть. Ну хіба це не соціальний момент, ми ж також живемо, ми не знаємо, в принципі, не усвідомлюємо ще до сих пір, дехто усвідомлює, звичайно, але про масу говоримо. Що ми не усвідомимо, що ми живемо в певній системі, яка нас формує, наші думки, от Радянський Союз був, так? А він сформував цілий того, як ми говоримо зараз, гомосовєтікус або савок, сформував певний тип людини. І ті люди вже, вони не можуть бути совками. Розумієте, людина – це тісто. Візьміть дитину і суньте в гітлерівську Німеччину, вона виросте вам гітлер-югендом. Суньте її в станський час, вона виросте вам цим, як там, піонером і комсомольцем, і буде вірити в комунізм. Суньте її, візьмемо, я це, до речі, не оминаю це питання, візьмемо національну якусь там суто патріотичну державу, і вона виросте патріотом. Тобто в дитячому віці можна сформувати, що хочеш. І далі формується. А зараз засоби інформації, медіа настільки сильні, що можуть формувати і вже в дорослому віці людини, доформовувати. І люди про це не думають. Вони думають, що ці емоції, ці думки, які в них є, це їхні думки. А насправді це нав'язано людині, і вона є, в тому сенсі, вона є раб. Вона тоді стає вільною, коли вона починає це усвідомлювати. Що, можливо, не всі її думки, це її думки. Тоді вона починає сама думати. І тоді це власне мій герой, коли він, розумієте, це метафора. Він починає бачити світ, це ніби таке духовне прозріння, також метафора. Він починає розповідати, каже, що
де ті люди живуть? Вони живуть там, там вже немає ні чистоти поняття, ні краси. Тому що люди ж не бачать цього всього, немає поняття Бога, і сонця, і світла, і починає розповідати про це, і вони йому не вірять, і хочуть його лікувати від того. Та Міністерство контролю його переслідує, це зверху написано, як позиціонує так видавництво, як трилер, от, тому що це є гостросюжетний, інакше такої проблематики роман він би не читав себе, якби не було б інтриги. І я це свідомо робив, що має бути інтрига в романі. Ми ж перейшли до власного роману. Скажіть про історію написання. І що побудило вас написати власне такий текст? Ну, власне, можливо, він має якусь передісторію, тобто, можливо, якісь персонажі, які. Ну, тобто, як ви створюєте персонажів з сюжетною лінією? Чи ви структуралізовано все завжди обдумуєте? Ну, тобто, розкажіть, власне, про письменницьку кухню. Ні, в мене це спонтанно пишеться, я навіть не знаю, я так не думаю писати роман чи повість, просто він, коли починаєш писати оповідання, воно розростається, і бачу, що я не можу втілити свою ідею в жанрі там, роману, оповідання чи повісті. І виходить тоді роман. І сама проблематика, справді, вона мене турбувала давно, це значить проблема, бо моя вся творчість, вона зв'язана з ідеєю свободи людини. І навіть перша книжка, там, ну, якщо хто читав мою першу книжку, хоча це ніби і коротші жанри, і ніби проблеми трошки інші, там є людина, вона, як би сказав, знаходиться в певному екстаційному стані, коли вона сама по собі, і цей внутрішній, коли вона заходить, скажімо, додому, закриває двері, і з неї спадають всі ролі соціальні, навіть сімейні ролі. І вона знаходиться наодинці із своєю смертю, із вічністю, з Богом. І я починав думати, в якому світі ми живемо, що ми живемо в світі, де практично ми живемо в цьому близькому просторі. Ну, це я ще пишу філософські книги, і це мене ця ідея завжди переслідувала. Що адже ми живемо тут і тепер. Це те, що ми називаємо реальністю. Тут і тепер це є реальність. А те, що там і колись, або в минулому, або в майбутньому, це не реальність, це значить, це колись буде, ми зосереджені. А тут і тепер. А це що означає? Це означає, що наша свідомість звужена. Звужена до такої точки. І практично ми навіть як губимо своє життя. Тому що це означає, що ми в цьому світику ми живемо. Низькими емоціями. Усі низькі емоції, ну, ці буденні, зв'язані з нашим вузьким баченням. От, те, що ми називаємо стурбованістю, проблемами щоденними життя. І наш, якщо прослідкувати нашу свідомість зранку, ми стоїмо зранку, думаємо, так, треба позвонити дому. Далі треба туди сходити, треба машину відремонтувати. І розумієте, так проходить, а тут ж тобі дзвонять. Тобі кажуть якісь претензії чи якісь тобі ще пропонують якісь варіанти, наприклад, там, бізнесу чи що. І ми значить, знаходимося в певному круговороті життя, яке нас просто несе. Ми не зупиняємося. І значить, як з цього вийти? От. І мої ці незрячі в романі, вони так живуть. Вони ходять на роботу, з роботи приходять додому, вони п'ють там свої, в них там не кава називається, якийсь орган пії. Там я, в мене ціла структура як, інших термінів, там, в них називається не століття, там числення. І так далі. Але в принципі це наше життя. І розумієте, появляється юнак, який раптом відкрив очі і побачив, що це залізобетон, значить, якісь стальні конструкції. І що взагалі він побачив, що він де живе мало не за хмарами чи за хмарами, там є такі провали, і потім він попадає за межі мегаполіса до моря. Відкриває очі, і він жах. Перше враження це жах, тому що. Уявляєте, людина, яка перший раз побачила світло, море і тут далечінь. Жах і одночасно велич цього світу, яка в нього входить. Чи не описуєте ви саме от, те, що оточує того юнака через призму Оргула, антиутопічного? Так, власне, я не буду заперечити, що Оргул тут, критики про це писали, що мій роман є в руслі орвелівської традиції. Тому що Орвел перший показав оцей, як би сказати, тоталітарну владу
держави, взагалі не будь-якої, а от. Тому що це інші питання, коли кажуть, що зараз, ну, це, власне, був фашизм, там, комунізм, а зараз Захід Європи, там все по-іншому. Нічого подібного, там, як, звичайно, там демократичніша країна, багато разів, ніж Україна, але там є свій тоталітаризм, там люди не є вільні, тому що там є настільки влада, значить, порядку і настільки контроль над особистістю, який зараз можливий завдяки електронним речам. Ну, ви знаєте, ці всі зараз останні два роки якраз дуже актуальний мій роман прозвучав, бо він не був давно був написаний, в зв'язку з тими скандалами, коли, значить, Вікілікс, Асанж, ну, знаєте, що виявилося, що нас контролюють все наше життя, от ми з вами сидимо зараз, не пам'ятаю, чи в мене виключений мобільний чи ні. Хто хоче, той знає, де я є. Я є в Львові. Книгарні є, що ми значить, хочемо, може послухати, нема проблеми. Навіть якщо мій виключений мобільний, сам послухає. Знаєте таку річ? Mm-hmm. Щоб у нас один час в Литві там був такий трошки якби фобія чи паніка серед політики, що всі послуховують. Я знаю, метод там писали, як зробити, щоб тебе не послухали через мобільний виключений. Треба виняти акумулятор. От тоді вже не послухають. Mm-hmm. Ну, але є інші способи. Дай ще оцей Google Map. Який практично ми вже як під мікроскопом всі. Я жахом. Для мене це жах. Бачите, що це моє подвір'я видно в інтернеті. Де хто їм дав право це? Значить, потім тобто цей роман про контроль, вертаюся до Орвела. Орвел не міг цього писати, не було ще електроніки. Все, що в Орвелському романі, це геніальний роман. Практично ми живемо в Орвелському світі зараз. Це, значить, ті екрани в квартирах, через які Великий Брат до нього говорить. Ну, ще вже тоді була ідея телевізора. Далі він не зміг передбачити, тому що ще ніхто не знав про ці речі, які зараз існують. Я ніби показую, писали критики литовські, що якби сучасне суспільство вже має можливість показати цей жах, в якому ми знаходимося тепер, коли нас вже контролюють наше місце перебування. І значить, скажімо, грошові ці обмін, як сказати, переведення грошей віртуальну форму. Це знову ж, ми про це люди наші, вони, я кажу, не розумні. Вони кажуть, о, як добре, буде, значить, не треба тих грошей. Ти уявляєте? Ми вже зараз, ну ще є якась така свобода, маємо паперові гроші, якщо що там з банку станеться, у нас гроші є в цьому, у банці. Там свої консерни. Вони хочуть нас позбавити паперових грошей. До того йде. Дві вели вже, значить, великі. Якщо ти грошима платиш, там вже треба за те, щоб зняти гроші з банкомату, треба вже платити там в три рази більше, ніж вчора треба було платити. А карточкою Visa Electron там, чи Visa MasterCard, все безплатно. Вони, якби мовити, підштовхують людей до цього, щоб гроші зникли. Я знаю домовленість, що через 10 років, через 5 вже не буде грошей. Тобто практично ми і так вже, уявляєте, всі ваші гроші віртуальні в якомусь банку, значить, в будь-який момент вони зникають, тобто наша свобода зводиться до мінімуму. Потім ці чіпи, які зараз пропагуються в Америці, переходимо до того, що на Заході також ця проблема дуже актуальна, що зараз дуже вигідно виявляється, знаєте, чіп електронний, ввести під шкіру тварині і знаєш, вона втекла. І знаєш, де вона є. Ну це такий, як кажуть, крок до того, щоб перевести людей на це. Щоб люди звикли, що це дуже добре. Тепер дивіться, в Америці вже є поки що добровільно, ще не примусово. Багато батьків, які добровільно вводять чіпи своїм дітям. А ну, це їх обробляють. Їх свідомість, вони кажуть, прекрасно, кажуть, що дитина, дай Бог, десь загубиться, ми знаємо, де вона є. Уявляєте? Тобто, значить, наступний крок буде, очевидно, десь в якійсь країні примусовий вже. Наприклад, мене примусили, значить, тепер в моєму паспорті особистий код мати. І коли я телефоную в лікарню, і мене не питають моє прізвище, там мені треба записатися. Код. Я хочу сказати, як назвати, не цікавить. Код. Я зразу згадую Бухенвальд з тими. Зрозумієте, людина зведена вже до чого? Де гуманізація йде? От в цьому романі, власне, всі ці люди, вони там живуть. В такому світі, подібному на наш, з кодами,
Але вони цього не усвідомлюють. А цей герой, він ніби, як приклад усвідомлення, бо він бачить це все зі сторони. Хоче розказати, йому не вдається. І його би осліпили, якби не були інші люди, які колись були осліплені цією системою, їх небагато, правда, революціонери, які хочуть знищити, ну це в цьому інтрига роману, хочуть знищити цей мегаполіс, їм потрібен цей габар-герой, який має допомогти їм це зробити. Вони живуть в такому прозорій плямі біля мегаполіса, яку не бачать радари цього світу сліпів. І звідти вони атакують і мегаполіс, там вся інтрига. В середині роману там на вас буде чекати, хто буде читати, несподіванка. Для мене це також була несподіванка. Хто править цим світом? Еліта. Яка еліта править світом, яка взагалі захована, вони не знають. Виявляється, що цим світом править невеличка група зрячих. Тобто, розумієте, це питання про те, хто нами править. Хто стоїть за, ну ми кажемо навіть про нашу там країну, не знаю, Янукович там візьмемо, чи Саркозі, чи Обама. А хто за ними стоїть? Розумієте, невже вони? Адже є теорія, в великій мірі вже вона правдоподібна, що інші сили стоять, що це типу якісь маріонетки, за ними стоять сили, які, можливо, контролюють наше людство, нашу цивілізацію і направляють. Ну, говорять там Рокфеллери, там є різні теорії заговорів, я не вірю їм всім, але дуже часто це нагадує, що хтось хоче контролювати особисті настільки, щоб звести її до цих чіпів, до цих кодів особистих. Не знаю, є, наприклад, є особисті код чи ні паспорти? Є ідентифікаційний код. Ну, певно те саме. Ну, кожен має свій код чи як? Ну, це мені казалось зв'язано там з тим, з якимись страховкою, чи з пенсією, чи ще. Податково. Прошу? Податково. Податково. А ні, а у вас податкові. А в нас просто от паспорт, прізвище, код. Ну, все. Ще біо. Біопаспорт. Ще там відбитки пальців. Нас тепер теж хочуть і права зробити, і паспорта зробити з чіпами. Це підсилюється контроль все більше і більше, і людина втрачає сферу свободи. І от чому мій герой, який врешті взагалі він втікає з тих всіх світів, його кругом хочуть використати. До речі, сьогодні вийшла на літакценті стаття про мій роман, і там от критик пише львівський, що він герой мій, мені цікаво, бо я сам про це не думав, що це архетип Одіссея, який от весь час він трошки може повторює мою біографію, я так подумав, який десь з тих контекстів намагається втекти. Чому він Одіссея, ну ви знаєте цей міф, весь час куди він їде, чому він весь час в дорозі? У мене, до речі, є і оповідання в дорозі, хто хоче, може писати буквою, де там є, це також ідея. Тому що рух, коли ми в дорозі, ми вільні від контролю. Нас от важко проконтролювати, ми не належимо жодним контекстам. От чому, коли ми їдемо кудись, ми відчуваємо якесь відчуття свободи часто, наприклад, та саме літо. Тобто ми розриваємо всі ці зв'язки, наші проблеми, які нас чекали, ми їх відкладуємо, нам люди вже навіть не дзвонять, тому що ми десь в дорозі, ми виключаємо часто свої мобільні. І ми ніби вдихаємо цю, як кажуть, повітря свободи. Потім повертаємося і знову стаємо. Я не тільки говорю про інші, про себе також. Я така сама людина, як і ви. Я над цим думав, як залишитися вільним в нашому суспільстві. У вашому романі є образ персонажа, який пише вірш. І які не визнають. В принципі, розкажіть, власне, чи цей персонаж має якісь риси автобіографізму. І, власне, критик, прозаїк, поет. Як в цих трьох сферах співіснує Ярослав Мельник? І чи він їх розрізняє? Справді, там є вірші, які ніби є таким ліричним. Ну, знаєте, як хтось мені прийняв з критиків, роман як симфонія, там в військовій симфонії є така основна тема лірична, яка весь час повторюється. Тому що не сказав, що навіть без тих віршів, які там постійно, ну, кожен раз інші вірші того самого автора, які, до речі, заборонені в тому світі, ці вірші написано, що вони з архіву, там в одному екземплярі тільки знаходяться, і що заборонено їх, як кажуть, розповсюджувати і виносити. Тому що в тих віршах видно, що ця людина говорить про видимий світ. Тобто є підозра, що цей
Там постійно ця підозра, звідки цей виник світ незрячих, цей мегаполіс, що це колись був, десь був зрячий світ, чи це хтось їх осліпив, чи можливо генно змінили їх. Ну, там немає відповіді. І через те от, ці вірші передають, як би кажуть, вищі почуття і ідею зору. І справді, чому тут вірші ще? Тому що я справді писав вірші, я вже пояснював інтерв'ю це. Просто коли ти критик, то в ті часи писати вірші це було, як би сказати, дуже незвично критику. Тому що ти сам критикуєш, як ти можеш. Зараз це нормально, зараз от, можна бути і критиком, і прозаїком, і поетом. Всі наші ті бренди, вони ж і прозаїки, і поети, і Жадан, і Андрухович, і Матіус, яка, до речі, була хорошою дуже поетесою, я колись перше про неї написав, як вона ж була невідома нікому, на Буковині жила. Я про поетесу. Ось і я писав вірші. Але в той час мені моє ім'я критика заважало надрукувати її. Вийшла, правда, книжечка вже, яка виїхала з України в 92-му році, в місцевому регіональному видавництві. Нарешті хтось там її читав. Так продавалася в регіоні тільки. І, до речі, я тепер думаю, можливо, мені варто ці вірші свої зібрати. І видати вже в більш повному обсязі, десь вже в київському видавництві. І я думаю, що обов'язково ці вірші повинні були бути в книзі, тому що вони виражають ліричний настрій роману. Тому що роман сам він є такий, ніби мене ніколи критикують, що він така мова мінімалістська, що там, якщо прийняти з Матіусу, з Матіусу навіть казала, що Мельник він. Протилежний мені, тому що Матіус, вона емоційна, вона як жіноча проза. А в мене насправді моя проза вона також емоційна. От, що особливо по першій книжці, очевидно, багато хто може відчув, тому що писали про те, що це щемлива проза. Просто вона стримана зверху. В мене нема випуску емоцій. От, там, але коли читаєш, ти бачиш, що там всередині йде якесь почуття зв'язане з інтелектуальним якимись. Процесом, з думкою, яка виражена не філософськими термінами, в мене там немає в моїй прозі понять філософське, просто сама ідея є якась більш глибока. А в цьому романі я кажу, що це просто робить роман, на мій погляд, на погляд деяких критиків, більш таким теплим, більш емоційним, музичним. Ви не думали ще колись повернутися власне до іпостасі критика? Тому що зараз в Україні існує тенденція, коли якщо критика є, то вона або дуже, вибачте на слові, свізлива і лизана, або її взагалі немає. Тобто в нас існує така думка, що критики фахової дуже мало насправді. Тобто є на регіон один-два. Ну, нормальних критика, які пишуть, але їх, наприклад, не друкують в глянцевих журналах, а там в глянці завжди там друкуються псевдокритики, можна так сказати. Так, це правда, що у нас проблеми з критикою. Я говорив з тими своїми колегами в критичному цеху, з яких я знав 30 років тому. Зараз я, до речі, їх зустрів і здивався, що вони не пам'ятають. Що таке людська пам'ять все-таки? Тоді ми були молоді зовсім, я вже і зараз, ми ще є молоді, порівняно, наприклад, я часто спілкуюся з французами, і мене називають там жоном, молодих чоловіче, тому що в них там по 100 років живуть ті французи, от так що п'ятирічна людина для них молода. І от вони так якраз мені говорили, і от і Панченко, і Слабошпицький, і інші кажуть, що ну, нема в нас ні цього, як ви казали, органу критичного, який би був авторитетний, який би. До речі, Панченко зараз створює там такий щорічник якийсь там, ну наскільки там вдасться, не знаю, оглядової літератури сучасної. І щодо повернення мова до критики, ну я чесно скажу, я не збираюсь, тому що це треба просто вже перейти в іншу іпостась, і я вже тоді прози не буду писати, що я буду інші критикувати, що не критикувати Андруховича, Жадана, як вони погано пишуть. В якій ситуації буду. Розумієте, це вже. І потім це зовсім інша сфера. Це яка критика, це була моя молодість, і вона мені дуже добре прислужилася, бо я тепер свої романи критикую сам.
я написав і дивлюся вже зі сторони. От, можу ще суб'єктивно оцінити, але бачу якісь недоліки. Так, я не знаю, наприклад, говориш, що мої романи, ці повісті, короткі, що вони всі завершені формально. Що там є, я ніколи про це не думав, що це видно підсвідомо вже, що там є формально зав'язка, ріст, напруга, кульмінація, і потім йде розв'язка і катарсис. От, не знаю, наприклад, от, телефону мені говорить зі мною повість. От, багато читачів казали, що там, ну, коли там це в кінці вже в них ну, жінки там плакали. Тобто це не є сентиментальна проза. Там є якась, ну не така сентиментальна, що видно на поверхні. Там просто воно саме доводить. Тобто я думаю, що це десь можливо йде від моєї зняття критикою, коли я десь інші критикував, що сюжет розхлябаний, форми нема, от як пише людина, пише, якось воно не ліпиться. І видно, це мене якось, я би сказати, дисциплінувало, що потім, коли я почав писати прозу. Скажіть про ваші плани на майбутнє стосовно творчості. Ну, які плани? Тобто ми бачимо сьогодні вашу нову книжку. Чи ви, можливо, пишете наступну? Є просто, наприклад, у нас в Україні багато письменників, які приходять і кажуть там, ну, я вже пишу половину наступної книжки, тобто чекайте, чекайте обов'язково в той самий час, приходьте і купуйте. Ну, тобто, як вас цим? Тобто, вам пишеться, коли воно тільки хочеться, чи ви, має, ну, чи ви маєте там якийсь там план, і що на майбутнє? Ну, знаєте, я, ну, не знаю, не хочу зачіпати колег паперу. Ну, але це не в сенсі критики, в сенсі просто методу творчості. Я не кокотюха, який 5 романів чи 6 в рік пише. Я не уявляю, як можна писати 6 романів в рік. Хоча його хвалять, і причому люди, які я ціную, вони кажуть, ну молодець, ні. В принципі, молодець, ну треба, щоб такий хтось працював з масовою аудиторією, бо інакше російськомовні займуть і хай буде масовий аудитор український. Нічого проти не маю. Інша справа, чи варто, так мовити, не знаю. Так, кількість переводити в якість, і це моя думка суб'єктивна. От, я був, наприклад, я про це ніколи ніде не писав, не буду писати, але можу з вами поділитися. Я був проти цієї відзнаки, яка називається «Золотий письменник України». Наробила шорох. Яку давали, ви «Золотий письменник», це значить, ну це як золото? За кількість проданого тиражу. Тоді всі автори романів для домогосподарок на Заході, які мільйонами видаються, вони мають бути золотими письменниками їхніх країн. Ну, це значить, це вся система оцінок рухнула. Значить, тепер молодий письменник повинен хотіти тиражу. Ну, так, 100 тисяч тираж є, це золотий письменник. Там попала Ліна Костенко, там попав Кокотюха. І Бенищук, і різного рівня письменники. Костенко, якби їй було десь років 25, вона б туди далеко не потрапила. Але це перше. А друге, ви знаєте, що вона відмовилась від тої премії? Її Малкович, да, ну, видно, без відома, чи що, її подав. Як вона його знала, вона не захотіла бути разом. Як вона відмовилася від героя як там, України, так і від того. Тобто я вже, що це дискредитує, сказати, я би сказати, премія за найбільш тиражного письменника, що відповідало правді. Але не хотіли, бо це виглядає не дуже солідно. Дуже, як, не, дуже рідно як. Скільки співпадає художній рівень із тиражністю, але рідко, в основному не співпадає. Часте це звучало. Тобто я не буду писати поки романів в рік, це точно, я не можу писати. Тому що я пишу, власне, як ви сказали, тоді, коли є потреба щось виразити. І я, ну, чесно скажу, дуже в малій мірі живу за гонорари від книг. Хоча зараз в мене краще трошки становище. Я так, як і більшість письменників, де я співробітничаю з журналами, якимись колонки, жіночими журналами, до речі. Тут, на жаль, тільки дві жінки. Але прекрасні, що мене надихає. Я, ну справді, тому що в мене, до речі, в цій книзі, ми зачепили це питання, я вже зачепив. Тема кохання. Тут є три його кохання, того Габра. Одна, значить, критики мені це відкрили, я не думав, що якраз справді кожна жінка в іншому світі. Тут три світи є. Світ незрячий. Він кохає цю незрячу
Ліос, Ліос її ім'я. І хан не розуміє, що він говорить. Він каже, ти каже, це жах, де ми живемо? Каже, там є море, там є світло. Що ти говориш? Яке світло? Ні скіл немає такого світло, далечі. І вона його здає, сама того не розуміє, тому що він хворий, галюцинації. Це міністерство контролю, ну, там така трагічна любов до тої сліпої. От. Потім є друга жінка, яка серед тих революціонерів, які вже були стиплені і там борються, вона це архетип такої революціонерки і материнської любові по відношенню до того Гавра, він такий трошки розгублений. І третя жінка, це він, коли попадає в цю незрячу еліту, яка править цим мегаполісом. От. Це така тиха любов, така, може навіть така якась українська жінка, яка хоче сім'ї, дитини. І власне роман закінчиться і таким катарсисним якимось зізнанням, листом до подруги, коли ця Габа зникає з її світу. Тобто я, значить, це повертаюся до теми мого співробітництва з жіночими журналами, я пишу для жіночих журналів психологію. Я співробітник ще довгий час із таким журналом «Ель», вів там психорубрику, от, потім в Литві також є такий журнал, як у нас, не знаю, «Наталі», чи він виходить зараз, ще не знаю. Ну такі глянцеві. Вони так платять, ну, невеликі гроші, але так прожити можна. Так що я не буду писати романи для того, щоб, якщо вдасться них прожити, то ради Бога, я таки радий буду. От, але в мене немає якого такої мети, щоб вижити за романи. От, і ідея приходить, і я пишу. Якщо конкретно вас цікавить, я можу тільки сказати, я нікого не ділюсь планами, що я півромана написав, ось зараз Забучка почитав, каже, вона буде писати про, чи пише вже про, чекайте, щось історичне, вчора почитав, чи щось з античних часів, про Троєво, про Троянську. Я думаю, що це піар-хід, розумієте? Це, значить, ну, це треба, люди скажуть, а, і будуть чекати вже, розумієте, Роман? Це є все, це така технологія. Те саме, що Шкляр після залишається сказав, типу, що він пише про історичну тему, наступний роман, і вже його люди чекають за років. Може, ні, може я скажу, хоч хіба що я скажу, грати в ігри, я скажу про те, що я вже написав, що лежить десь в мене, бо я ж пишу так, що в мене воно лежить руками, а потім я виймаю з архіву. Я можу сказати, що я пишу там, щоб заінтригувати. От, я кажу, мій новий роман про якесь продовження, можливо, цього роману в сенсі не теми, а в сенсі жанру. Це я уявив, що знову ж це проблема тоталітаризму і свободи. Я уявив, що було би, якби Гітлер виграв війну. От, він мріяв про тисячолітній рейх. А що було б через тисячу років? От він виграв війну, він хотів створити практично планетарну фашистську державу. Ми вже бачили, що було в 20 віці. Були Бухенвальди, Освенцими, вже люди були практично зведені до чого? До рівня тварин, де з них там мило варили, ну, коротше, жах. Так уявіть собі, якби пройшло тисячу років. І я побачив, що вся логіка цього, цієї фашистської, нацистської ідеї расової веде до того, що ці в'язні, скажімо, концтаборів через століття, вони були б не зведені, це нижча раса, вже була закладена ідеологія, до рівня тварин. І це, я їх назвав стори, я думаю, що так було б, але може ще й буде, бо ми зараз маємо новий сплеск нацизму у світі, радикалізму, скажімо так, расової теорії. І що вони просто людиноподібні тварини. І знову ж це нове з нашим суспільством, бо зараз на нас, скажімо так, багатії чи там владні якісь люди, політики часто дивляться як на нижчу. Це таке стосунки до нас, до простих людей пересічних, як на нижчу расу. Наприклад, я вже комусь казав, я приклад наводив, навіть в Литві ті самі, певно, тут ті самі. В супермаркетах жінка, ну про жінок говоримо, значить, сидить за касою цілий день, і вона мусить оце. Це жах, я не вивів, що я годину не висадив би. Це ж монотонна робота оце. Пропускати і гроші рахувати, ще відповідати за ці гроші. Дай Бог помилилася на нулі. Ось. І уявляєте, і вона, я знав, це не знаю, це просто обурює. Вона хоче в туалет, вона мусить дзвонити по телефону, а їй кажуть,
півгодини терпи, тому що поки прийде зміна тобі. От. Ну це, розумієте, це майже практично, ти вже зведена до рівня, до якоїсь, до якої, до дегуманізації йде. Тобто для тих, хто власник того супермаркету, це вже майже не людина. Разом вже, тобто і таких речей повно. От, відношення, наприклад, ми йдемо в установу до представника влади, як він до тебе відноситься. Ну це, звичайно, це ще далеко від ідеї мого роману, але вже є поділ суспільства на ту вищу і нижчу расу. Практично є багато філософів, які кажуть, що ми живемо далі в фашистському суспільстві. Просто воно має інші форми, демократичні зараз ніби. Людським лицем. Прошу? З людським лицем. Людським лицем, добре ви сказали, що через те він більш небезпечний. Бо ми бачили Гітлер це жах, чи Сталін. А тут ніби все нормально, Обама демократ, там, Саркозі демократ, Янукович демократ. Так що, цей роман буде присвячений от такій темі, де, власне, журналістського офіційного органу Голос Рейху, він закохується в самку цього стора, яка врешті виявляється в кінці роману, що це все-таки люди, розумієте? Вони, коли ви від'єднаєте людей від культури, вони автоматично, особливо в дитячому віці, стають ніби тваринами, тому що вони не дають понять. Як тим от незрячим. Нема понять в них там чистоти, сорому, розумієте? Це треба, тому що ми є люди завдяки культурі. І ми виростаємо в певній культурному середовищі певному. Якщо їх штучно відділити, від, як робили от нацисти, вже в ці роки, коли в концтаборах, відділити від культури, ну, вже там ще, слава Богу, що люди ще були виросли в культурі. Ну, вже діти їхні мали, вже Гітлер планував, що діти вже в наступні десятиліття мали кінчати не більше трьох класів, діти нижчої раси, тільки щоб рахувати вчити. Три класи. То вже вони були вже майже напівтворини, вже тупі були би. А далі вони планували взагалі їх не звести, ну як коні, як крови. Робоча сила. А ти подивіться, хіба на наших заводах люди не робоча сила? От ми говорили вчора цю тему у Львові, і тут модератором моєї зустрічі був Небурак, знаєте, поет Віктор. От, і він мені сказав річ, яку я не знав. Він каже, а ти знаєш, каже, що в Китаї там були в село жили нормальні люди. Тепер там мільйони живуть. Вони виробляють комп'ютери для всього світу. І за те живуть. Їм насипають 150 доларів в місяць, вони 12 годин в день, причому вони роблять одну саму операцію. Ото той деталь в тому місці паяють сюди. Величезна кількість самовбивств. Людська натура не витримується. Не зведені, власне, як ви кажете, до робочої сили люди, до механізму. Тобто практично ми вже маємо той фашизм. От, ну, а оскільки письменник це той, хто через збільшене скло показує цю проблему, часто у вигляді метафори. Так що я сподіваюся, що і цей роман він буде не тільки так сприйнятий як фантастичний якийсь, а як актуальний. Тому що він має цю. Це залежить від критики, як вони пояснюють, наскільки вони зможуть пояснити цю актуальність. Оця сьогоднішня стаття в рецензії вже великою мірою вже звертається до того, що цей роман має бути актуальним для нашої епохи. Тому що, розумієте, наша література, вона сучасна, українська, я вважаю, там талановита і має багато визначних таких письменників, але проблематика, вона все-таки є, можливо, ближче людям, але вона зв'язана з історичними подіями, із якимись болями національними, із соціальними якимись проблемами сучасними. Але ж ми маємо говорити не тільки про це. Є ще такі більш глибокі проблеми, які є не менш актуальні для нас. І хтось має про це казати. Я сподіваюся, що цей буде погляд трошки зі сторони чи зверху також цікавий українцям. Будемо з нетерпінням чекати. Так, дякую.